В ефірі «Суботні факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні у Києві другий день святкувань хрещення Русі. На ходу вийшли віряни Української православної церкви Київського патріархату і відбулись офіційні заходи за участі президента. Присутні також представники Вселенського патріарха, які відмовились бути на вчорашній ході від Московського патріархату. За різними даними, людей зібралось від 50 до 100 тисяч. Як усе пройшло, розкаже Олексій Савіцький. Другий день поспіль у Києві – хресна хода. Та на відміну від учорашньої, організованої Московським патріархатом, нинішня пройшла під патріотичними знаменами. На святкову службу до столиці з'їхалися тисячі вірян з усієї країни. Після урочистостей у Володимирському соборі колона організовано рушила до Володимирської гірки. За попередніми оцінками, сьогоднішня хода зібрала щонайменше 100 тисяч вірян. Колона розтягнулася одразу на кілька кварталів – від Володимирського і аж до Михайлівського собору. Хоча столична поліція скромніша в оцінках. У МВС нарахували до 65 тисяч учасників ходи. Та це все одно в рази більше, аніж було напередодні в ході Московського патріархату. Люди прийшли з хорошим настроєм. Багато хто одягнув вишиванки і взяв із собою український стяг. Люди всі радіють. Це ж свято для нас. Це прекрасно. Це є наша відданість Україні. Ми любимо, ми не хочемо бути залежні від Росії. Так люди піднялись з колін, будемо казати, хочуть мати свою помісну церкву. Оцим я задоволений дуже. За українську незалежну церкву молиться не лише найвище українське духовенство, а й урядовці, а також президент із дружиною. Усі переконані, країна з тисячолітніми християнськими традиціями заслуговує на автокефалію. І цього духовного єднання українці чекали століттями. Тим більше, що наш народ об'єднався, і Росія вже не зможе перемогти українців, наголосив митрополит Філарет. А чому так активно бере участь у визнанні автокефальної церкви президент? А тому, що йде зараз війна на сході. І стоїть питання, бути чи не бути українській державі. Прагнення українців до незалежної від Москви церкви підтримують і в Константинополі. Нині там триває процедура надання Українській православній церкві автокефалії. Вселенський патріарх не може залишатися сліпим і глухим до звернень, які повторюють вже понад чверть століття. Чада Української церкви та її провідники мають право на своє місце серед церков. Вселенський патріархат на вашому боці. Ви не будете сиротами, тому що матір церква знайде вихід для того, щоб долучитися до вашого поступу. Незалежна церква буде ще одним кроком до повернення України в європейську сім'ю, наголосив президент Петро Порошенко. Адже християнський вибір Володимира Великого одночасно був і європейським вибором, а хрещення Русі сприяло розвитку тодішньої української держави. При цьому президент зазначив, українська влада не втручатиметься у суто внутрішні справи церкви. Я гарантую, влада не втручатиметься у суто внутрішні церковні справи. Але наголошую, проте і іншим державам українська влада не дозволить цього робити. Для того і вважаю конче необхідним обрубати всі щупальця, якими всередині нашого державного організму орудує країна-агресор. Завершилися урочистості на Володимирській гірці біля пам'ятника Хрестителю Русі Володимиру Великому молитвою за Україну. Олексій Савіцький та Володимир Коваленко. Факти. ICTV. На передовій за минулу добу загинув один наш військовий. Це сапер і командир підрозділу Іван Войтенко. Він виконував завдання з розмінування території, коли вже закінчив, прилетів ворожий фугас і відважний воїн загинув. За минулу добу ворог атакував 34 рази, двічі з важкого озброєння. На Луганському напрямку з гранатометів гатив по околицях Кримського і Новотошківського. На Попаснянському вдарив по наших позиціях біля Золотого, а на Горлівському – біля Майорська. На Донецькому напрямку найгарячіше було
в районі Авдіївки, Мар'їнки і Красногорівки. Там ворог бив ще й з великокаліберних кулеметів. На Маріупольському напрямку була майже половина всіх обстрілів за добу. Зі зброї усіх калібрів терористи гатили по Лебединському, Гнутовому, Павлополю і Водяному. Наші армійці змушені були відкрити вогонь у відповідь. За даними розвідки, за вчора і за сьогодні 6 окупантів убиті і 11 поранені. Сьогодні ж ворог гатив уже 8 разів. На щастя, всі наші цілі, але стало відомо, що через ворожу міну загинули двоє цивільних підлітків і один постраждав. Хаотичне мінування російськими окупаційними військами місцевості становить небезпеку для місцевого населення. 25 липня цього року троє підлітків підірвалися поблизу могили свого товариша на мінах, встановлених на кладовищі. Білий дім підтримує новий оборонний бюджет, який передбачає надання Україні 250 мільйонів доларів. З них 50 мільйонів на летальну зброю. Кошторис у четвер ухвалив Конгрес абсолютною більшістю голосів. Наступного тижня його ще мають проголосувати сенатори, а потім передадуть на підпис Трампу. Німеччина закликає Росію надати Олегу Сенцову необхідну медичну допомогу, адже стурбовані станом здоров'я українського режисера. У заяві німецьке МЗС також висловлює сподівання на дострокове звільнення Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Нагадаю, Сенцов голодує вже 2,5 місяці. Він вимагає звільнити усіх політв'язнів Кремля. У Греції назвали найвірогіднішу причину масштабної пожежі. Слідчі з'ясували, що чоловік після того, як палив багаття, погано його загасив, облив дрова водою, але вони тліли і врешті розгорілися. Нині у Греції вже 88 загиблих і може бути більше, адже тривають пошуки зниклих безвісти. Тим часом прем'єр-міністр країни Алексіс Ципрас у заяві взяв на себе повну політичну відповідальність за трагедію. Про це він заявив під час надзвичайного засідання уряду і пообіцяв, Кабмін розробить план із виправлення багаторічних будівельних порушень і закликав опозицію також взяти у цьому участь. Перед урядом та грецьким народом я хочу взяти на себе повну відповідальність за трагедію. Це очевидний крок для прем'єр-міністра країни. Я закликаю весь уряд також взяти на себе відповідальність і показати, що ми не тікаємо від відповідей. Україну знову топить. Рясна злива вкотре залила Вінницю. Два мікрорайони повністю у воді. За півгодини дощ залив вулиці майже на метр. Рух транспорту зупинився. Вода швидко сходила, але сьогодні синоптики прогнозують нову зливу. А на Запоріжжі вчора дощ підтопив 60 приватних будинків і одну багатоповерхівку. За годину випала місячна норма опадів. Сьогодні грози з градом і сильним вітром вирували на Полтавщині, Черкащині і Чернігівщині. У Києві теж на вечір прогнозують дощі. Незважаючи на вибрики погоди, в Україні врожай фруктів і овочів гарний, тож усе нині дешевше. Крім хіба що помідорів і огірків. Проте ціни на ринках, вуличних ядках і в магазинах дещо різняться. Де скупитися, щоб заощадити, але мати гарну якість? Та коли ж чекати тотального здешевлення всіх дарів землі, дізналась Олеся Комарницька. Соковиті ягоди, дуже сладкі кавуни, запашні огірочки, понюхай даже, пахне огурцом, гігантські томати, красавці, богатирі. Сезон фруктів, овочів у самому розпалі. Більші, кращі, соковитіші плоди та ще й за менші гроші. Ось наш план на сьогодні. Ми порівнюємо ціни в супермаркеті та одному з ринків столиці. Де вигідніше? Для чистоти експерименту як магазин, так базар у нас одні з найдешевших. У супермаркеті не приховують, за цінами конкурентів стежать. 10-15% нижче середньої ринкової ціни. На ринку в аналізі не сильні, зате гарантують якість. Їдемо на поле в Херсон, беремо його з поля, свіже, качественне. Покупців лише обіцянками вже не візьмеш. Шукаємо до дешевле. У прихильників магазинів свої залізні аргументи. Сама собі звісила, сама собі знаю ціну. Можна на базар з'їздити. Там може дешевле, опять же, на 50 копійок або якихось. Ну, з чим на базар їхати, коли я під дому. Тих, хто скуповується на ринку, не переконаєш в іншому. Домашні вкусніє, намного дуже вкусніє, все время беру огурці тільки тут. Там все не свіже і не вкусне.
і дорогое. Ми самі складаємо список улюбленої городини, порівнюємо. По томати краще їхати на ринок. Дрібні тут по 10 гривень, а величезні рожеві чи жовті по 12-13. Тоді як у супермаркеті найдешевші 15. Так само, як і по персики. На ринку за них просять 15 гривень за кілограм, у крамниці 20. А от перець у супермаркеті навпаки дешевший, причому на третину. Буряк взагалі втричі. Наш висновок – загальна ціна за овочево-фруктовий кошик у магазині та на ринку приблизно однаково. А от де можна заплатити шалені гроші – це одинокі ядки серед міста. Конкуренція тут мінімальна, зате персик продають по 40, абрикоси – по 50, сливи – по 35 гривень за кілограм. І при цьому, хто виставляє такі ціни, не знають. Я прийшла, мені точку відкрили, ціни поставили. Агроексперти одностайні. З врожаєм цього року пощастило. Ціни знизились на більшість продуктів і на овочі, і на фрукти. А так, наприклад, на яблука знизились ціни, це в районі 40%. Також знизилися ціни порівняно з минулим роком на сливи, на дині. Поки дорогі лише томати, перець та огірки. Через примхи погоди їх мало на ринку, адже селяни ще не встигли зібрати. Збір врожаю в темпах затримався, через те маємо таке незначне, порівняно там на 2 гривні, якщо ми говоримо про помідори, чи 2 гривні про огірок на кілограм, але зростання. Добра новина в тому, що в серпні погода поліпшиться. Щойно розпогодиться, ціни поповзуть вниз. І тоді вже можна буде купувати помідори, огірки не лише на салат, а й закуповувати масштабні партії на закрутки на зиму. Олеся Комарницька, Олександр Куликов, «Факти», ICTV. Європа хоче зменшити залежність від російського газу. Напередодні лідери Франції, Іспанії та Португалії на саміті в Лісабоні заявили, що хочуть купувати більше американського скрапленого газу. Португалія готова приймати танкери, які йтимуть через Атлантичний океан, а блакитне паливо зберігати в підземних сховищах в одному з портів. Далі в Європу його відправлятимуть газогоном. Нині Франція, Іспанія і Португалія приймають переважно скраплений газ з Катару. Він зробив автівки доступними у світі і допоміг розвинутись радянському автопрому. Світ відзначає 145 років з дня народження Генрі Форда. Саме він створив конвеєр, і завдяки цьому автомобілі почали виготовляти за 2 години, а не за 12, як раніше. Також американський бізнесмен допоміг СРСР створити перший трактор та інші машини. Невідоме життя Форда. Для вас все дізналась Олена Астахова. Він визначив ритм, стиль і навіть цінності нашого життя. Саме інженер Генрі Форд здійснив революцію у виробництві. Завдяки конвеєру витрати заводу різко зменшилися, адже автомобілі випускали за 2, а не з 12 годин. Машини стали дійсно масовим явищем, а не розвагою багатіїв, каже професор Національного транспортного університету. Масовий автомобіль доступний, тобто автомобіль як средство передвіження, а не як розкош. Так як у нас сьогодні вважається розкошю, наприклад, самоліт лічний або там вертольот. Форд зробив іншу революцію, значно підвищив зарплату працівникам. Тож вони краще працювали і боялися втратити роботу. Водночас мали гроші, щоб купити автомобіль, таким чином збільшуючи продажі компанії. Генрі контролював працівників на конвеєрі, щоб ті не зловживали алкоголем, азартними іграми і навіть вчасно платили аліменти. Директор тюнінгової компанії вражений тим, що промисловець ще тоді брав на роботу людей з обмеженими можливостями. Люди, які могли плохо видіти або плохо слухати, знаходили для них определену роботу, вони виконували краще, ніж люди, які були повністю абсолютно здорові. Генрі Форда захоплювали різні ідеї. Він приятелював з Адольфом Гітлером, але з часом бізнесмен вибачився за антисемітизм. Підприємець активно співпрацював з СРСР, навчав фахівців, допомагав випустити перший трактор, будував газ та реконструював московський завод АМО. Американські ідеї деталі гарно працювали не лише у Америці, а й у Радянському Союзі. Починає з первичних, з Форд Т, і кінчає, по суті діла, сьогоднішніх, це простота конструкції. Вона завжди викликає положительні емоції. Спочатку Форд зробив ставку лише на одну модель і вважав, що її єдиним кольором має бути чорний. Деякий час така концепція була суперуспішною, але потім мало не привела до краху. Однак Форд вчасно переорієнтувався, і відтоді його підприємство пропонує машини на будь-який смак. А в 60-х його компанія зробила чергову автомобільну революцію в Америці. Спортивні машини стали доступними не тільки мільйонерам, а й молоді. Форд Мустанг створив новий клас машин – маслкар, авто з мускулами. Задні крила, щоб придати більше такого об'єму, мощности автомобиля, более такого устрашающего вида. Для бывших военных концепция была такая. Людей, которые отслужили, которые хотели еще получить эмоции. Вот, можно послушать его.
есть в автомобиле легкое такое подрагивание от скручивания мотора. Это говорит о том, что у него достаточно много мощности. Пан Микола ездить уже на третьей машине цієї марки. Гроші і якість – нормальне відношення. Надійна, гарний салон. М'яка підвіска. Не всі автозаводи витримали 100 років, але дітище Генрі Форда успішне і в 21 столітті, адже філософія засновника затребувана й сьогодні. Автомобіль має бути доступним і надійним. Олена Астахова, Ростислав Чомко, Ігор Шатайло, Факти, ICTV. В Україні знову аварія з маршруткою. Цього разу ДТП на Харківщині спричинила технічна несправність. В автобуса лопнула рульова тяга, і він вилетів у кювет. Просто дивом ніхто не постраждав, адже у салоні було 22 пасажири. Поліція з'ясовує обставини аварії, зокрема, чому несправний автобус випустили на маршрут. Можливо, вплинуло затемнення. Принаймні, астрологи впевнені, що всі ці небесні явища спричиняють негативні події, зокрема й аварії. І, до речі, саме цієї ночі світ побачив найдовше і найповніше місячне затемнення за останні 100 років. Тривало воно майже 2 години. Небесне явище спостерігали у Європі, на Близькому Сході, в Австралії, більшій частині Азії та в Південній Америці. Таке затемнення називають ще кривавим місяцем, адже супутник проходить через тінь нашої планети і стає помаранчово-червоним. Це ефект від сонячних променів. У небі ще багато невідомого і недослідженого, тож роботи науковцям вистачить на століття. Вже 60 років працює за межами планети Американське космічне агентство НАСА. Найбільше у світі. Нині ґрунтовно вивчає надра Марса, слухає звуки планет, Сонця і навіть співпрацює зі звичайними людьми. Кожен охочий може сфотографувати небо і відправити до агенції. Навіщо це? А також чому деякі вчені й досі не вірять, що подорож Армстронга на місяць була реальна? Усе розкаже Анна Нестеренко. Уже 60 років НАСА шукає життя поза Землею, вивчає надра Марсу і навіть вміє чути звуки планет та Сонця. Однак перший прорив для НАСА та всього світу стався значно раніше, 1969-го. Ніл Армстронг першим із землян ступає на поверхню місяця. Американці привезли із собою місячний ґрунт. Але чи дійсно місія «Аполлон-11» висаджувалася на місяці, або це була постановка в голівудській студії, суперечки тривають і досі, 49 років по тому. Світлана, лектор Київського планетарію, перераховує аргументи прихильників теорії змови. Прапор не може звиватися, зірки повинні бути видні, тіні не такі, які потрібні були, а такі, як нібито в павільйоні була заснята ця висадка людини. Але науковці впевнені, докази з місяця підтверджують, висадка таки була. Усім цим доказом того, що людина не була на місяці, є спростування, наукові спростування. Символами дослідження космосу стали багаторазові шатли. На Коламбії на орбіту полетів український космонавт Леонід Каденюк. Один з небагатьох, хто успішно пройшов і радянську, і американську систему підготовки астронавтів. Ми відкрили нову сторінку в історії нашої країни, в історії нашої космонавтики. Бюджет НАСА – 20 мільярдів доларів. На агенцію працюють 18 тисяч людей. З них тільки 39 – астронавти. Решта ж – науковці і ще тисячі добровольців. Аби працювати в НАСА, не обов'язково знати всі 88 сузір'їв або розумітися на високих космічних технологіях. Достатньо лише смартфона. Приміром, фотографуючи хмари через спеціальний додаток, можна допомогти НАСА боротися із кліматичними змінами. У додатку можна відзначити колір неба, тип хмар і рівень видимості у тому місці, де ви знаходитесь. НАСА порівняє ваші фото із Землі зі своїми супутниковими, адже саме за хмарами аналізують стан атмосфери. Те, що підходить астронавтам в космосі, стає популярним і на Землі. Саме науковці НАСА вигадали фільтр для води, без якої на орбіті ніяк. Бігові доріжки, щоб космонавти не втрачали форму в невагомості, а також портативний пилосос і навіть водяний пістолет. А це вже розробка не інженерів НАСА, а українців. Жалюзі на сонячних батареях – Solar Gaps. Спочатку вони завоювали сотні тисяч клієнтів по всьому світу. І після цього в НАСА вирішили використати їх у космосі. А розробника Євгена запросили в навчальний кампус НАСА. Лише двоє українців брали участь у цій престижній програмі.
Здесь нету, наверное, прямой дороги там, в космос. Здесь нужно всегда даже Илон Маск там, сначала делает машины, а потом уже летит в космос. Наш проект он достаточно стал популярным, и они увидели возможность его масштабировать. Вот, очень много людей имеют окна, и мы делаем окно источником энергии. Почему бы это не использовать там, в космосе или где еще? Космос справді стає дедалі ближчим і доступним буквально кожному, в кого є інтернет. Приміром, можна дивитись на сонячне затемнення або стрім просто з космосу. НАСА робить мрії побувати в космосі не фантазією, а реальністю, але закликає для цього багато працювати. Мені подобалася фраза одного із там називаємо наших менторів относительно того, що необхідно космосу, щоб він став настільки популярним. І він говорить: "Не хватає вас". Анна Нестеренко, Микола Зуценко та Олександр Терновий. Факти ICTV. На Житомирщині завалився гуртожиток аграрного технікуму. Впала стіна п'ятоповерхового будинку в селі Нова Чорторія. На щастя, там не було студентів. Обвал стався о 6-й ранку. Зруйновано одразу 25 житлових кімнат загальною площею 330 квадратних метрів. Загалом у гуртожитку 3 під'їзди і 225 кімнат. На місці працюють фахівці, намагаються зрозуміти причини інциденту. Вони падають обличчям у багнюку, пірнають у крижану воду і лізуть на 7-метрові стіни. Сьогодні у Києві відбулись екстремальні перегони. 5 кілометрів з 30 перешкодами долали понад 1000 людей. Випробовували себе і команда ICTV разом з ведучими фактів. Як нам це вдалося, розкаже Олег Корнієнко. Спочатку вони розминаються, а потім стартують. Старт! Олімпійські ігри – не змагання для спортсменів. Це так розважаються у столичному парку ті, хто полюбляє активний та екстремальний відпочинок. Попереду їх чекає 5-кілометровий забіг з різними перешкодами. І подолати учасники мають їх лише з командою. Приміром, вилізти ось на цю 7-метрову стіну. Поїхали! А це імпровізований басейн. Та вода у ньому незвична, крижана. До початку змагань сюди висипали до сотні кілограмів криги. Ныряй, ныряй. Холодна вода. А не бойся, ныряй, давай. Давай. Як водичка. Хрещенська водичка. Серед тисячі учасників забігу і команда нашого телеканалу ICTV. Кажуть, погодилися на участь, бо хочуть перевірити не лише фізичну силу, але й кмітливість. Бо часом, щоб подолати певний бар'єр, більше потрібна не сила, а винахідливість. Але додають, змагання непрості і доволі виснажливі. Не розраховував, що буде голова крутитися, але зараз вона перекрутилася, я побіг далі. Для мене, мені здається, це дуже потужний тімбілдинг, бо ми всі з різних відділів, компанія велика, але ми тут як один працюємо, і це супер круто. Я скажу, це важче, ніж на останньому герої було. Та подолати цій команді довелося понад 30 перешкод. Вони купалися в болоті, лазили під колючим дротом. Я ж майстер спорту з художньої гімнастики. Та я скрізь доводилась. А ще долали різні бар'єри. Хотіли команду навпростити. Ну я хотіла так, щоб було швидше, щоб ми перше місце зайняли. Ну, але насправді ми трошки загубились. Лазили по канатах і підкорювали воду. І хоча до фінішу вони приходять виснаженими та мокрими, своїми результатами задоволені. Серед тисячі учасників жодного переможця чи переможеного. Бо місія змагань одна – популяризувати активний та здоровий спосіб життя. Такі змагання відбуваються у 12 країнах Європи, Азії та навіть в Африці. У столиці екстремальні розваги влаштовують уже кілька років. І щоразу вони стають популярнішими. Олег Корнієнко, Георгій Жиліч, «Факти ICTV». Хтось дереться на брудну стіну, а хтось – на музичний олімп. Фестиваль «Чорноморські ігри» у Скадовську вже обрав півфіналістів. Там діти від 6 до 16 років з усієї України змагаються за своє співоче майбутнє. Адже це не лише конкурс, це потужний стартовий майданчик для співочої кар'єри. Усе розкаже Ірина Цимбал. Найпрестижніший дитячий музичний фестиваль відкрили власним новоствореним гімном. Його написала Альоша, а виконала разом з усіма учасниками. Були такі переживання на деяких конкурсах, що в мене просто пульс зашкалював. Тому я розумію цих дітей і просто
написала я про себе. Головний конкурс фестивалю – вокальний. Кримчанка Едіє Ахтемова привезла кримсько-татарську народну пісню про судак. Ти приїжджаєш сюди, отримуєш опит, розвиваєшся. І талант теж розвивається. На сцені – запекла боротьба вокалістів. За 15 років фестиваль став злітною смугою для багатьох нинішніх зірок – Івана Дорна, Юлії Саніної, Надії Дорофєєвої і Насті Каменських. Тіна Кароль була лауреатом 1999-го. Свою першу серйозну нагороду вона пам'ятає досі. Ця сцена, вона закаляє, вона вчить дітей і вчить особистостей стати, зрозуміти, чи це тобі дійсно потрібно. До фіналу з 50 потрапив 21 учасник. Харків'янка Алучана досі не вірить у своє щастя. Каже, конкуренти сильні, а дівчина виходила вже перед останньою. Перед виходом, коли там стояла, вже серце починало, знаєте, от тоді вже почалось волнення. На самом деле, дуже сильно, і у всіх шансів, я думала, для журі дуже складно вибирати. Фестиваль благодійний, тут допомагають талановитим дітям. Участь у ньому може змінити життя. Засновник Чорноморських ігор Микола Баграєв мріє, аби цьогорічні переможці за кілька років повернулися в Скадовськ зірками. Тут приїжджають продюсери, тут приїжджають продюсерські центри, вони дивляться на дітей. І нам дуже важливо, щоб вони потім попадали в професіональні руки, розвивалися. Фестиваль – довгоочікувана подія для Херсонщини. Ця набережна у Скадовську збирає щодня понад 20 тисяч глядачів. Зараз все узбережжя, у нас зайняті всі номера. Хтось привіз дітей сюди, щоб приймали участь. Чорноморські ігри – це сьогоднішній наш такий туристичний флагман, який веде всю область до розвитку. У ці хвилини учасники пісенного марафону змагаються вже за вихід у суперфінал. Але гран-прі дістанеться лише одному – найталановитішому вокалісту. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Надзвичайні новини вже на старті. У студії Вікторія Сенек. Добрий вечір, вам слово. Інно, історія вкрай загадкова, адже іменинник може бути і свідком, і убивцею, а жертва, ви тільки подумайте, прийшла додому абсолютно живою і практично неушкодженою, а на ранок знайдена мертвою. Хто і за що міг влаштувати розправу? І чому усі навколо просто розводять руками? Навіть лікарі не можуть розгадати цю таємницю. Усе дізнаєтесь. А ще побачите, як не стати жертвою кіднеперів. Бо якщо колись викрадачі людей вимагали гроші лише за заможних і впливових, то сьогодні в заручниках бандитів у темному підвалі може опинитися просто кожен. Дивіться, надзвичайно важливе, що допоможе вберегтися одразу після фактів. Інно? Дякую. Отже, надзвичайні новини вже на старті, а факти прощаються з вами до завтра. А я, Інна Шевченко, на цілий тиждень бажаю гарного вечора і вдалих вихідних. Побачимось!